Ні, Святослав, обійди, обійди. О, все, щоб було це. Чисте перерізання стрічки. Під аплодисменти. Я справилась. А тепер стаємо всі так в рядочок. Крок за кроком ти повертаєш втрачене, у тебе знову починають відкриватися легені. І от коли я тут зараз, от я... Народ, я дихаю. Наступна мрія в небо. Я дихаю. Наступна мрія в небо. Так, і от, до речі, я вже майже... Поломився. Ну, не в тому. Пароплан об'є зараз. Куге, куро, кугі, куня, кусьо, куго, кудні, куду, куже, кукра, куси, кува. Так, і то я вмію робити собачку муку. Але це перше, що ніколи ніхто це не робить навіть. Переважно. Мені 21 рік.
і мрія стрибнути з парашута. Я вже два рази пробувала це зробити, навіть мене вже привозили на аеропорт, але з різних технічних або ще якихось причин мені не вдавалося це зробити. Але я все ж таки виберуся в небо, я не буду здаватися. Я, можливо, хочу ще полетіти на повітряні кулі або щось такого роду. Я вмію робити герметично руки без ікон. І приваблювати голубів. Так, і приваблювати голубів. То якщо що, то я роблю. Сам руки стулив. Так, який собі бакокал. Так, я Ростик, мені 19. У Львові навчаюся в університеті. Айтішник. Але дуже люблю футбол. І не тільки дивитися по тілі, а навіть сам своїми ногами в нього грати. Вболіваю за англійський клуб. Назву не пам'ятаю. Амнезія в 19. Челсі. І моя мрія найвидатнішого футболіста століття зустріти особисто. Месі його звуть. Месі. Так. І я мрію з ним зустрітися особисто. Що ти мрієш? А і ще теж будемо стрибати на пару парашутом станію. Навіть можна фотографувати. Якомусь інакшому покажеш, а не більше. Тест розумієш? Так, нормально, та піде. Навчився за 2 хвилини. Я вмію терпівати. Так, раз, два. Нормально. Я вже зайку. Троє дітей. Троє. Дві сестри і дві улюблені племінниці. Так. Я знаю польську. А ні, я знаю, але не розповідаю. Зараз я це доведу. Simply the best. Круль Кароль купив королеві Кароліні. Корали кольору крилового. Якщо ви вже запльовані, то можу вас навчити холості плювки. Дуже професійно. Насправді це не важко і досить весело. Ви робите трубочкою губи. І язик переводити від цієї щоки до цієї, і повітря просто виштовхуєте. Так, ось ось так. Покажи. На комусь. На комусь.